З Днем Незалежності України привітав правоохоронців краю начальник обласного управління міліції Олександр Богомол. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. За останній рік, каже очільник внутрішніх справ, це свято для багатьох справді стало величним. Бо в мирний час, у період неоголошеної війни, пролилося немало крові та віддано багато життів. Давайте будемо берегти свою країну, берегти своїх людей, боротися за те, щоб ми мали справді якусь незалежність. На жаль, такої незалежності зараз нема в нас, як би ми хотіли, тому що справжня незалежність – це незалежність фінансова, економічна. Напередодні свята, відповідно до наказу начальника обласного управління міліції, присвоєно достроково в порядку заохочення чергові спеціальні звання правоохоронцям краю. Ще одним подарунком стане для міліціонерів і здача 26 квартир. Після засідання житлово-побутової комісії до нового помешкання переїдуть діючі працівники правоохоронних органів та пенсіонери. До 24-ї річниці незалежності приурочили правоохоронці і фотовиставку «Сини Тернопільщини в АТО», урочисте відкриття якої відбулося у фоє обласного управління МВС. На сьогоднішній день наших працівників вже 900 чоловік було в зоні антитерористичної операції. Постійно перебуває значна кількість тих, хто не був і тих, хто не бачив, то, напевне, трошки проникнуться якраз цими світлинами і побачать, відчують цей дух, дух войовничий, дух захисників, дух справжніх мужчин і офіцерів. Фотовиставка вийшла у світ з ініціатив ветеранської і профспілкової організації МВС України в Тернопільській області, громадської організації Всеукраїнський союз ветеранів АТО та за підтримки керівництва обласної міліції. 24 роки тому незалежні стояли на захисті, на будівництві незалежності України на наших працівників міліції, на батьки. Прийшло 24 роки, в нас все сталося без зброї, тихо, мирно, а наші діти захищають нашу незалежність і свою незалежність зброєю в руках. Виставка постійно знаходитиметься в музеї обласного управління внутрішніх справ. Планується показати світлини молоді, адже настав час вчити патріотизму на прикладах сучасних героїв-захисників. Я думаю, що це початок, що це буде і друга виставка, і третя, і так далі. Я думаю, що вже ми сьогодні говорили так, треба більше окопних фотографій, щоб люди бачили дійсно будні фронтові хлопці в окопах, бліндажах, бронетехніка. Друге, третє. Головний міліціонер краю вручив відзнаки Асоціації ветеранів МВС України за заслуги ветеранам обласної міліції Михайлу Смалю та Михайлу Прогнію, які попри поважний вік завжди готові підтримати ділом і словом своїх молодих колег.